Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Макс Тойс, і прийшов час відкрити чергову посилочку. На коробці зазначено, що обережно крихке, тому сподіваюся, що це буде щось дуже-дуже круте. Оскільки що саме конкретно, я й гадки не маю. Приблизно лише пам'ятаю, що повинно надійти. Тож, будемо дивитися разом, що саме надійшло. Так, коробочку відкрили і почнемо. Я її відкрив задом наперед, вверх тормашками. Оу, ну це просто бомба. Це бомба, оскільки значна частина йде до моєї колекції. І перше в нас це Pinhead із Hell франшизи Hellraisers. О, це лялечка, це від NECA. 2003 рік, Miramax Film Corporation. Дуже-дуже круто. Він в мене є відкритий, а тепер, по-перше, і в ідеальному стані, можна сказати. І плюс ще сілдовий. Це просто бомба. І саме круте, що саме з нього, що називається, і почалася ця розпаковка. Ну, це шикардос. Просто. Темний принц болі. Dark Prince of Pain. Шикарно, шикарно. Ну, це однозначно ніякого продажу. Це йде до мене у колекцію. І можу сказати, що, як я і зазначив, що є такий і відкритий. Але щось я став жадібний стосовно цих фігурок, саме Hellraiser, що в мене я збираю і в відкритому стані, і сілдовий. Але все ж таки, якщо попадаються ще дублі, то вони будуть йти на продаж. А це я говорю, тому що є одна чи дві фігурки, яких вже кілька дублів. Тому не знаю, наскільки швидко, але вони підуть у продаж. Ага, а ну от, в принципі, одна із них вже така і є. Це Wire Twins, один із близнюків. Враховуючи те, що вони, в принципі, близнюки однакові, то зрозуміло, що фігурки якби в одному вигляді і є. Зараз я дивлюся, тому що на фото зазначено саме ці близнюки. І насправді я ніколи не розглядав їх дотошно, то цікаво, чи відрізняються все ж таки ці фігурки, чи ні. І теж прикольно, що це зазначено, що перша серія, хоча саме ці фігурки, це ніяк не перша частина, це, якщо я не помиляюсь, третя чи четверта. Не буду зараз згадувати. Так, це також 2003 рік. І от саме ця, скоріш за все, ну, не факт, що саме іменно ця, яку я тримаю, піде у продаж. Я передивлюся з тими ще, що в наявності, хоча, блін, ну, з іншого боку, як я сказав, що є така гріця, можливо, має сенс декілька їх, тобто вони ж близнюки, тому тримати дві. Ну, зараз не буду все ж таки на цьому зупинятися. От щось мені не зовсім це зрозуміло з іншого боку, оскільки зазначено,
Я дуже давно вже якби цікавився ними останній раз. Але от зараз виникають деякі питання, оскільки зазначено, що, ну, як я і сказав, що це перша серія, але тут відсутній фімейл Сінабіт в цій серії. Але фімейл Сінабіт – це один із основних персонажів після Пінхеда, можна сказати. Тому незрозуміло. А також Френк був і Джина. Але тут відсутні. Незрозуміло. Можливо, якщо не забуду, знайду час і все ж таки передивлюсь більш ретельніше, в яких самих це серіях. Ну, просто, як на мене, це дивно, оскільки перша серія і брати персонажів, які з'являються вже там, в третій, в четвертій частині, замість того, щоб робити інших. Так, далі в нас Стіч. І от, що стосовно Стіча, я також не зовсім пам'ятаю, є в мене чи він, чи ні. Тому зараз я нічого остаточно вам не скажу. Але якщо все ж таки він піде у продаж, то будуть описи. Відео, посилання, як і на самі фігурки, на сайт магазину, також на Інстаграм, де публікуються ті світлини новини, що в нас трапляються. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб відслідковувати і бути в темі, як говориться. Що ж, ну, я не можу сказати, що Стіч – це один, якби, із моїх улюбленіших персонажів. Зовсім ні. Але те, що це Сенобіт із серії Hellraiser, це доволі круто. І це тільки радує. От мені ще четверо і цієї собачки не хватає. Не хватає, щоб була заповнена перша серія. Хоча те ж саме тіло, воно в мене в відкритому стані. Хотілося б сілдового теж. І що в нас тут ще? І четверта фігурка, яка в цієї коробці. О-хо-хо-хо-хо! Я дуже-дуже задоволений. Ні, поки що остаточно це відео буде в розділі просто в колекцію. Я не знаю, мене буде дуже тяжко. Хоча б навіть із дублем з ким із них розстатися. Але все можливо попереду, тому в подальшому просто, якщо вони коли, не якщо, а коли вони найдуть у продаж, то це буде окремим відео. А зараз це все ж таки не поповнення товарів, а це тільки для мене в колекцію. І в нас є Chatterer, цей зубастик, один із красенів. Я дуже жалкую, ну, спочатку скажу, що це дуже круто, оскільки, можливо, насправді камера не передасть тієї якості костюму. Мені здається, що він навіть краще, ніж Пінхед зроблений. Хоча ні, Пінхед теж красень. Боже, яка краса. Хотілося б, до речі, ще б знайти відкриті частинки цього кубика, для того, щоб можна було зробити саме цей кубик. А вони йдуть в якості підставки для фігурок. Також знаю, що продається окремо, є як і оригінальні, так і на Аліки повно їх.
Але все ж таки ніяк руки до них не доходять, щоб це придбати. Можливо, можливо, в подальшому це я зроблю. Що ж, тепер на цей час в мене не вистачає лише пса. Цієї милої собачки. Що я сказав, сумно те, що деякий час назад, це вже 34 роки назад минуло, я неодноразово натрапляв на цю фігурку, яка була приблизно 50 чи 70 сантиметрів у висоту. Теж, якщо я не помиляюсь, від НЕКа, і вона була за доволі розумною ціною, особливо якщо порівняти з сучасним часом. Але на той час я якось... Чого говориться? Чого кривити, то тоді ще це мені було жалко. Зажалів я грошей, і все, говориться, я її не придбав. А зараз вона, по-перше, і стала в 2 чи в 3 рази дорожче, їх стало набагато менше, а в подальшому, я гадаю, що буде іще менше. Можливо, також, якщо я зараз я це говорю, я пам'ятаю, можливо, я вироблю камеру і забуду геть про це, але все ж таки має сенс знайти і все ж таки її придбати. Хоча жінка мене вб'є, якщо я її додому притащу. Коли я цих розставляв на полиці, там ще є зубастики, ще декілька фігурок. Вона мені говорила, що це за жахіття таке, як я вночі не будуть вони дивитися на мене. А от так представити таку от фігурку, як я сказав, чи приблизно там пів метра або наближено до метра. Ну, хоча б мені б її дуже б хотілося, кортилося. Ну, подивимось, що саме, як це буде. Що ж, цим поповненням я дуже задоволений. А в першу чергу, якщо взяти до уваги, які саме надходили фігурки до цього, в якому стані, що стосується блістерів, то враховуючи, що це ці майже в ідеалі, це просто суперські. А наразі це в нас все. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, приєднуйтесь, долучайтесь до нашої спільноти, щоб відслідковувати, що саме надходить, які саме в нас новинки. Можете завітати до нас на Софіївську 30, або, як я і сказав, будуть ссылки на соцмережі, всі в описі відео, всі посилання. А наразі це все. Дякую за увагу. Пока-пока. Слава Україні!